Найбільшу частину коштів, отриманих із державного бюджету України на фінансування їх статутної діяльності, партії використовують на політичну рекламу. Такі висновки аналізу, проведеного експертами Комітету виборців України. Чітко визначити, що державні гроші можуть йти там на тренінги для партійців, підготовку там членів майбутніх комісій, але не на політичну рекламу. Це принципова позиція в КВУ. Ми б хотіли це навіть на законодавчому рівні закріпити. Взагалі позиція в КВУ заборонити політичну телевізійну рекламу. Говорили на зустрічі і про результати моніторингу щодо оренди політичними партіями комунальної власності на Закарпатті. Ми виявили за підсумком цього моніторингу, що місцеві ось осередки не орендують комунальне майно. Тобто в жодному із цих 5 міст ми не знайшли, що якась партія чи навіть депутат, він там орендує якесь майно. Ми наполягаємо, як організація, що для розбудови партійних осередків саме на місцях було би добре якби юридично закріпити принцип. Представники КВУ кажуть, парторганізації мають право орендувати комунальне майно за пільговою ціною, аби мати офіси для роботи з громадянами чи то різноманітних тренінгів. Однак така робота не проводиться. В свою чергу, члени різноманітних партій Закарпаття поділилися своїм досвідом отримання в оренду приміщення від міських рад. В Ужгороді робить таким чином, що ми платимо зарплати юристу, прес-секретарю, керуючому справами, так, а вже він із своєї заробітної плати має договір на оренду приміщення. Екс-голова громадської ради при Ужгородській міській раді впевнений, мати ділові стосунки з міською радою – невдячна справа. У нас офіс спочатку дали, а потім, коли були різкі вислуги в бік керівництва міста, нас його почали забирати. Коли це було? Це був 2015 рік, це є інформація в мережах. Більше того, запечатали всі наші речі, всі наші робочі документи. Гіркий досвід показав, що від міської ради щось отримати невдячна справа. На думку місцевого самоврядування, партій надто багато. Всім приміщення не виділиш, а бути вибірковими – несправедливо. Приходять, кажуть, і нам дайте за гривню 20. 356 структур прийде, і нам дайте приміщення. І ми тоді що будемо, конкурс між ними влаштовувати? Ті політичні сили, які на місцевому рівні, вони, в принципі, нічого немає. Тут було би доцільно, звичайно, внести зміни до законодавства, наприклад, щоб, наприклад, ті політичні сили, які зайшли на районний і обласний рівень, щоб там, наприклад, районні ради там або муніципалітети могли дійсно надавати там, наприклад, за 1 гривню ці приміщення. Говорили, зокрема, і про перспективи партійного дому в області. Були озвучені різні думки, а в результаті запропонували типовий проєкт рішення міських рад, який сприятиме прозорому та чесному розподілу комунального майна між різними політичними партіями.